У Тернополі провели благодійний медичний форум «Медтолк». Тут зібралися студенти Тернопільського медичного університету, інтерни та практикуючі лікарі. Серед учасників форуму – студент 5-го курсу Назарій Крулик. По-перше, це є професійне зростання. Ми маємо можливість заслухати всіх спікерів, почерпнути для себе нові знання, як практичні, так і мотиваційні. Я є постійним донором і в рамках нашого форуму теж планую здати кров для того, щоб допомогти нашим військовим. Понад 300 учасників зібрались на форум «Медтолк», каже співорганізаторка Анастасія Гулько. За її словами, такий форум проводять вдруге. Нашою метою є, в принципі, об'єднати медичне ком'юніті, студентське ком'юніті, об'єднати людей, які прагнуть більшого, які хочуть більшого, і, власне, побудувати оцю живу комунікацію між студентом, тобто людиною, яка тільки-тільки ступає на свій шлях, і практичним лікарем, практикуючим лікарем, так, який вже має досвід і якому є чим поділитися. Також ми зініціювали акцію про донацію 100 літрів крові в рамках також нашого заходу, адже кров потрібна не тільки власне військовим, а й цивільним людям кожного дня. Усі гроші, виручені з квиточків, направляються одразу на громадську організацію Сергія Коновала і в подальшому на виробництво власне дронів. Спікером на форумі був лікар-хірург та керівник Тернопільської районної лікарні Володимир Лісовський. Він 2,5 роки був начальником медичної служби 16-го стрілецького батальйону. Пішов служити на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Хворим займався, як правило, один лікар. Якщо хвору було поранення, то хворим займався тільки лікар-травматолог чи хірург. Але ми тоді не звертали увагу на соціалізацію пораненого. Подальшому його психологічний стан. На сучасному етапі пораним або хворим займається не один лікар одної спеціальності, а комплексно, як вже сьогодні звучало, мультидисциплінарна команда, максимальна кількість працівників і не тільки медиків, інших напрямків, щоб максимально швидко соціалізувати і відновити поранок. За словами співорганізаторки форуму Анастасії Гулько, під час заходу зібрали 243 тисячі гривень та здали 10 літрів крові. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.